Другий під'їзд будинку «Слово». Будемо проходити цим під'їздом з боку двору. Отож, коли станемо лицем до під'їзду, ліворуч на першому поверсі зустрінемо заклопотаного, але сердечного Олексу Вараву. Єдиного з слов'ян, що залишився живим у еміграції. Автор відомого роману «Записки полоненого», багатьох оповідань, віршів для дітей, яких надзвичайно любив, маючи своїх власних двох чудових хлоп'ят. Олекса був завідуючим літературною частиною «Українфільму» і там же організував цілий ряд закритих переглядів фільмів, також за кордону для письменників, які бажали познайомитися з літературним і технічним процесом фільмової індустрії, щоб пізніше писати сценарії для українських кіностудій. Зокрема, Микола Куліш був на кожному перегляді, користуючись запрошенням на ім'я його тата. Зазвичай, милий пан Олекса не помічав, що замість дорослого чоловіка приходить малий хлопець, за що Куліш був йому безмежно вдячний. Перша літературна спроба Олекси припадала на 1903 рік, коли померла його маленька сестра, яку він дуже любив. Це так вразило. У крові вирував біль, який треба було у чомусь виявити. Свій смуток поет висловив у вірші. І той помістили у рукописному шкільному журналі Канівської школи. Але власний дебют Варави – це його перше оповідання «Під новий рік», надруковане в Київській Раді, яке критика прийняла дуже прихильно. Згодом друкувалися його вірші в журналах «Маяк», «Дзвін», «Літературно-науковий вісник». Багато дописував до Ради про життя всіх закутків Канівщини, надсилав туди економічні літературні статті та рецензії. Це була непересічна, від природи ніжна, але загрубіла життям особистість. Добре відомий український письменник, поет, журналіст та редактор газет. Олекса був людиною, загартованою непростою долею. Він відчув на собі Першу світову війну як солдат, відчув на собі радянську владу як письменник. Війна змусила гуманну та високу людину братися за зброю та боротися за своє життя. Радянська ж влада поставила перед важкими умовами вибору, морально четвертуючи його, створюючи нестерпні умови для творчої діяльності, поміщаючи у рамки, у які просто не влізала, не могла влізти душа митця.